Слава Україні! Коли чергове на Росії намагаються вдарити по нас ракетах або планують чергові свої чорні справи, ми відповідаємо щирістю душі та серця і нашою посмішкою, тому що вони сподіваються, що ті свічі, які ми запалюємо в темноті, це заупокійні. Ні, москалі, помиляєтесь. для вас, вони заупокійні. Он на Іркутську щось там палає, чи нафта, чи газ. Одним словом, якийсь завод. Для вас ці заводи, що палають, вони за упокійні свічки, і Москва палатиме. А для нас це свічки надії. Надії, що ми підіймаємося і піднімемося. Це свічки віри та перемоги, майбутньої перемоги. Звичайно, привітаю всіх своїх друзів-євреїв з Ханукою і з першою свічкою. Я хочу, щоб у кожного з нас була ця свіча надії. На фронті важкувато, і ви знаєте, що під Бахмутом наші хлопці просто титани. Але будуть незабаром будуть і позитивні новини. Вірніше вони є кожного дня. Треба вміти їх знаходити, знаходити в силі духу наших бійців, наших Збройних сил. Кожен на своєму фронті має робити те, що наближає перемогу. І буде світло, і будемо ми, світлячки маленькі. які... Стануть великим світлячком всієї України. Тримаємо стрій і пам'ятаємо: ворог намагається закидувати нас фейками, особливо що стосується енергетичної інфраструктури. Не ведіться. А навпаки, дивіться уважно, хто і на що провокує. От знову розповсюджують фейки про те, що, начебто, Україна почала знову продавати електроенергію брехня. І ще раз брехня. І таких інфоповодів Росія намагається створити чимало. Але ж ми розумні, ми дотримуємося інформаційної гігієни. Я не питаю, я це стверджую. Отож, тихої нам усім ночі і світлої. Тримаємо стрій! Посміхніться, все буде добре.